Степаненко. Привіт на Коноплянку. Євген Коноплянка заробляє пенальті. Чітко забиває Тайсон і відкриває рахунок на 15-й хвилині поєдинку. При тому, що у Євгена Вальчука достатньо солідна статистика взятих пенальті, виграних цих пенальтів дуелів. Додо йде передача, Додо. Хороший розрізний пас віддав на Тете. Тете, Тете, протекціон за передача в центр. Можна бити Матвієнка, стріляє 1-0. Микола Матвієнка на 4-й хвилині відкриває лінію. Забитих м'ячів у цьому матчі, я її означаю якраз вертикальну передачу від Додо. Дуже класно знайшов Тете. Ну і Тете ідеально розібрався, пройшов 1-1 свого суперника. Ще здавалося, вже скінчалося поле, але Тайсон прокинув на Коваленках. Тайсон, Жуніор Мараз видає на хороші ворота, і Марлос. Марлос забиває 2-0, дає рахунок на 77-й хвилині. А зараз Жуніор Мараз зробив те, що повинен був зробити ТТ. Витягнув голкіпера, залишив порожні ворота, і вже по порожніх пробував Марлос. На правфланг звільнив Соломон, на нього йде передача, Соломон! Соломон! Соломон обіграв голкіпера, Соломон прокинув далі! Тайсон! Тайсон стріляє! Добивання Ісмайлі! 3-0! Ісмайлі означається забити м'ячем, Ісмайлі робить рахунок 3-0! Заметушився Манор Соломон, це враження, що не очікував, що залишиться примісенько перед воротами Володимира Кринського. Але зумів Манор Соломон кількома переступами таки обіграти голкіпера. Подача, підпирання і можливість пробити удар по воротах, м'ячу ворота. Забиває Шахтар на 54-й хвилині. Перший м'яч у сьогоднішньому матчі забиває той, хто не забив у першому таймі. Жуніор Мараєс, 15-й м'яч. Передня Шахтар з м'ячем. Вихід віч на віч, на Махрадзе падіння. Пенальті ставить арбітер. Марлос проти Гаврі Махарадзе, Марлос і забиває вже спокійно 2-1. 84-та хвилина, Шахтар забиває з пенальті. Шахтар знову виходить вперед.